До нашої студії завітав Владислав Андрієв, магістр-еколог, нутриціолог, автор концепту «Екологія міста, екологія людини». Доброго вам ранку! Доброго ранку! Сьогодні у нас така досить таки важлива тема. Миколаїв на четвертому місці і зазвичай ми радіємо, коли посідаємо якісь високі місця, а цього разу хочеться навпаки заплакати. Бо, як то кажуть, у 2017 році показники були не досить такі гарні, але набагато кращі. Були все ж таки на 9-му місці, так? Чому так відбувається? Звідки беруться взагалі ці дані? Наскільки вони достовірні є? Дивіться, який нюанс. Ми дізнаємося ці дані, і взагалі ці оглядові карти складаються новосними виданнями, де, ну, наприклад, в останньому інформаційному блоці, там, де вказано, що Миколаїв саме за забрудненням атмосферного повітря на 4-му місці в Україні. Там приводиться, вони посилаються на Міністерство енергетики та екології, їхні дані за фінал 2018 року та за перше півріччя, по даним гідрометеоцентру, саме 2019-го. І тут не вказується, а яка методика, за якою методикою отримуються ці дані, а звідкиля, з яких ресурсів, які вони взяті. Тому навантаження на повітря є в будь-якому випадку, і воно перевищене в рази. Але наскільки ось ці цифри достовірні, тому що там вказується коефіцієнт КІЗа. Це комплексний індекс забруднення атмосфери, там входить на нього дуже велика кількість забруднюючих речовин, по-перше, пил, формальдегід, бензол, нітроксиди, також сірководень. І фішка в тому, що, в принципі, список ось цих сполук небезпечних у кожного міста свій. І кожне місто має свою методику, як це рахувати. Тому ці цифри, якщо брати вже фінальні з кожного міста, то треба вважати, за якою методикою, чи коректно буде це порівнювати. Ну, а ви як вважаєте все ж таки, наскільки катастрофічними є ці цифри для нашого регіону? Ну, дивіться, у нас є декілька ситуацій. По-перше, законодавством України до сих пір діють норми по викидам вихопних газів Євро-2. Це норми, котрі були прийняті на початку 2000-х років. Тобто вони дуже застарілі. Це по-перше. По-друге, ось ці норми, вони взагалі ніким не контролюються. Тому у нас немає техогляду автомобільного транспорту і неможливо сказати, чи може цей автомобіль їздити дорогами або ні. І ніхто це не контролює, тому, наскільки я знаю, от в Миколаєві на маршрутних таксі просто знімаються каталітичні нейтралізатори, котрі знешкоджують ось незгоріле паливо у вихлопній системі. І дуже класична ситуація, коли їде дизельне авто, тобто це спринтер або Volkswagen EOT, і з нього просто каптить чорним або сірим димом. І це абсолютно, скажімо так, нормальна ситуація, ніхто це не контролює. Ніхто не звертає уваги. У нас збільшилися грузоперевезення. Це на прикладі той самої Нової пошти та інших служб доставки, це ж все автомобільним транспортом. І на прикладі Миколаєва у нас збільшилося навантаження транспортне на порти. І ситуація така, що цей обіг вантажівок він збільшився. Тому говорити, що показники забруднення збільшилися, це фактично. Просто ми не можемо зараз чітко сказати, як саме, тому що немає першожирова згідно ось цих новосних викидів. Тобто, все ж таки, основне, що в нас забруднює повітря, це є транспорт. Це транспорт, так. А щодо заводів, там тих самих людей, які спалюють листя, і зараз у нас тумани і так далі. Це ж також впливає? Це комплекс, так. Воно, звичайно, одне на одне накладається. І фінальна, те, що ми маємо на фіналі, яке повітря можуть вдихати люди, воно, звичайно, гірше. Але саме до 90%, якщо казати, наприклад, за чадний газ, то 90% – це викид з автомобільного транспорту. Як ми можемо себе вберегти, можливо, от, зокрема, на вулиці і вдома? Якщо на вулиці, наприклад, знаємо, що рослини покращують, збільшують кисень, так? Тобто, можливо, більше дерев садити, чи що? На деревах, дерева вбирають в себе, ось, ну, в даному випадку, СО2. А потім ми ці листя спалюємо випускаємо. Але нюанс в тому, що, наприклад, такі важкі метали, як свинець, вони, наприклад, на листях осідають. І, як мені казав лаборант, що робила, у нас брала проби в Миколаєві, наприклад, в мікрорайоні Намив, що на транспортній артерії
концентрація свинцю в повітрі менша, ніж у парку Ліски, тому що цей свинець осів там на листі, і воно, по суті, висить в повітрі. Тому дуже непередбачувані моменти. Але факт того... Нам потрібні якісь респіратори одягати? Ні, респіратори, ну, це прям зовсім такі крайні міри. Це коли воно буде перше місце, так? Да, ну, якщо ви алергік, то це, мабуть, буде необхідно. Тобто треба дивитися по ситуації. Але, на жаль, себе вберегти ніяк не можна. Особливо страждають ті, у кого вікна виходять на проїжджі частини, особливо перші поверхи. Це дуже серйозна ситуація. І в принципі, проживши так років 10, у вас будуть легені майже як у курця, якщо ви дихаєте саме вихопними газами. Можливо, можна себе вберегти за допомогою там правильного харчування? Можна. Необхідно мати гарний раціон. Дивіться, в чому нюанс. Оці всі небезпечні сполуки – формальдегід, бензол, чадний газ – вони потрапляють, який шлях? По-перше, це з повітрям залітає в легені, вражається дихальна система. Воно попадає через легені в кров, розноситься кровотоком. По-перше, в печінку, вражає центральну нервову систему, мозок. І з огляду на ось ці органи та системи органів, куди потрапляють токсиканти, необхідно мати якісну клітковину в своєму раціоні, як розчинну, так і не розчинну, тому що у нас більшість не розчинної, наприклад, капуста. Потрібно вживати вітамін С додатково, антиоксиданти, якісний білок, лецитин та омега-3. Має бути якісний раціон, тобто мають бути соки свіжовижиті холодного віджиму, має бути достатня кількість овочей і фруктів, має бути кальцій, тобто необхідно вживати молочні продукти. Тобто тут вже нюанси, котрим займаються дієтологи, це вже необхідно складати цей раціон під себе, але має бути достатня кількість різноманітної їжі у вашому раціоні. Але дивіться, який нюанс. Давно не секрет, що у нас виснажені ґрунти. І це, ну, внаслідок того, що, здається, велика кількість землі в оренду, і в договорах, котрі прописуються між орендатором і власником землі, там є такий пунктик в законодавстві, що орендатор зобов'язується не погіршити якість землі, котру він бере в оренду. Які саме показники? Кількість гумусу, родючість? Цього ніхто немає. Не тобто фактично має бути, але не вказано, які мають бути ці показники, і ніхто не порівнює той самий ґрунт. Тому, коли вирощуються монокультури, у нас ґрунт збіднюється. І внаслідок цього ті продукти, котрі лежать у нас на столах, вони в них менше вітамінів, тому ми не можемо з'їсти більшу кількість яблук, ніж ми зможемо це фізично з'їсти. А якщо в продуктах менша кількість поживних речовин, котрі нам необхідні для того, щоб укріплювати судини, відновлювати роботу нервів, мозку, то у нас такі виходять дефіцити. І для того, щоб їх ліквідувати, попередити надмірну інтоксикацію, попередити захворювання різноманітні, це окрема взагалі тема, необхідно вживати біологічно активні добавки додатково в свій раціон, котрі будуть ось це вікно закривати і робити нам краще життя. А от в своїх кімнаті, в своїй, наприклад, квартирі, так, в своєму будинку, можемо якось покращити стан повітря чи ні? Хіба що на кондиціонері ну, є можливість встановлювати вугільні повітряні фільтри. Це штука коштовна, але якщо є така можливість, варто це встановлювати. Ну і взагалі звичайні фільтри на кондиціонерах, у кого вони є, необхідно міняти не так, як вказано за сроком їх служби, а трошки більше. І якщо у вас є своя автівка, то ставити вугільний повітряний фільтр – це класно, тому що якщо перед вами їде КАМАЗ, котрий чадить, ви не будете відчувати ось цього впливу, тому що йде дуже хороша фільтрація. Ну, взагалі, мабуть, слідкувати за своїм авто для того, щоб не погіршувати повітря для решти так, населення. Так. Так. У нас, знаєте, яка проблема? Внаслідок ось цієї відсутності регуляції, за останні роки наші сауни, звісно, відомі євробляхи, якщо подивитися на статистику, дуже велика кількість, ну, переважна більшість авто – це дизельні двигуни. І, ну, приблизно 20-річні. І в такому технічному стані машина може викидати в декілька разів більше, ніж це регламентовано. І так як ніхто це не контролює, у нас з'явилася велика купа автомобільного мотлуху, котрий невідомо як може погіршити ось цю транспортну ситуацію.
Бачите, скільки різних нюансів ми сьогодні дізналися. Дякую вам, що ви до нас завітали. Переконана, що кожен для себе якийсь нюанс, щось для себе зрозумів, щось для себе взяв. І будемо дбати про повітря разом. Обов'язково слідкувати і за своїм автомобілем, і за своїм домом, і за, я маю на увазі, прибирання листя і спалювання, так? Що це не можна робити. Ще раз нагадуємо, тому що ми всі знаємо, що це не можна робити, але чомусь багато хто ігнорує ці всі правила. І, звичайно, що якщо будемо дбати про себе і дбати про решту населення, думати не лише тільки про себе, то я думаю, що ці показники в нас обов'язково зміняться і будемо, хочеться якось на нижчі рейтинги спуститися по показникам повітря. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні був Владислав Андрієв, магістр еколог, нутриціолог. І сьогодні ми говорили про стан повітря в Миколаєві і в Миколаївській області.